Всім привіт! Ви на Mostorg.ua Studio Lab. Мене називають Джульсаміно, і в мережі я трохи відомий як аудіохуліган. Я розповідаю про музичні та більномузичні девайси. Чесно, відверто, як воно є. Сьогодні вивчаємо і потестуємо звуковий інтерфейс Focusrite. Правильно, 2i2. Ген четвертий. З девайсами Focusrite життя звело мене доволі давно. Мало того, це була перша карта, з якою почались відеоогляди. Правда, інтерфейс був другого покоління. З того часу багато чого змінилось. Ця модель звукової карти вдосконалювалась, і виробники намагались зробити її ще краще, і враховували всі побажання користувачів. Ну, чого приховувати, я теж писав їм листа на новий 2018 рік з претензіями. Ну і, напевно, вам цікаво, що саме я написав, яка була моя претензія. А я попросив просто розширити лінійку кольорів, бо мені хотілося жовту звукову карту. Так, я думаю, що жовта, вона краще звучить. Подивимось на карту трохи ближче. Да, ми зараз її... Да. Почнемо з комплекта. Сюди входить сама звукова карта, папери з гарантіями і кабель USB. Ну, а також пакетик з силіконом, який я не взяв. Вибачте. Я не знаю, чому я кожен раз радію цим кулькам. Про кабелі хочу сказати окремо. В комплекті йде звичайний USB на Type-C. Здавалося б, все логічно. Але не вистачає, як на мене, Type-C Type-C, бо маководи можуть образитись. Я не ображаюсь, бо в мене Mac 15-го року, а от був би новий, я б образився. Focusrite. З думкою про олдів. Тепер подивимось на сам інтерфейс. В Гені 4-му дуже круто розкидали дірки входів. Інструментальні попереду, а мікрофонні позаду. І це дуже зручно. Мене тригерило від того, що входи були комбіновані і кабелі стирчали попереду постійно. А тепер все красиво. Над отворами входів розташована ручка керування рівнями кожного каналу і поруч купа княпок. Вибір канала, фантомне живлення 48 вольт, також інструментальна частина і нижче набор фішок від Focusrite – Auto Gain, Clip Save і Air. Режим Air перероблений сильно порівняно з попередніми моделями, так пише виробник. Я про це нічого сказати більше не можу, бо не користувався цим раніше і не користуюсь зараз. Окремо хочеться відзначити світлові індикатори навколо входів і виходів. Дуже красиво, особливо вночі. Focusrite 2i2 Gen 4 має на борту два мікрофонних підсилювачі, які можуть похизуватися посиленням до 69 дБ. ДБ. А також підтримкою 2,4 біта і 196 кГц. Далі на нашому шляху великий вращатель. Це гучність. Все дуже просто. Ну і кнопка Direct – корисна функція. В цьому інтерфейсі з гучністю на навушниках все дуже-дуже добре. Я тестував 300-омними сенхайзерами і був трошки шокований гучністю. От реально гучно. 300 Ом, Карл. Позаду є два отвори, то є виходи. Правий і лівий, зроблені вони на джеках. Є також два мікрофонних входи, про які ми вже говорили на початку, і окремі розйоми для підімкнення по USB і для автономного живлення. Насправді це дуже дивно, але картка працює і без підімкнення до комп'ютера. Ну і варто нагадати, що цей інтерфейс можна підключати до смартфону. Були б потрібні кабелі і бажання. Більш нічого не потрібно. Можна довго розповідати про звитяги і фішки цього девайсу, але тести покажуть більше. Віорекате. Тепер після тесту зробити висновки набагато простіше. Інтерфейс з кожним підвищенням покоління стає кращим. І не тільки з точки зору якості запису і відтворення, а й з точки зору фішок і технологій. Нагадаю, що є версії не тільки на 2 входи, а й на 4 і на 8. Focusrite 2i2 Gen 4 став звучати чистіше і в момент запису, і в момент відтворення. Відчувається, що виробник гарно пропрацював підсилювачі як вхідні, так
так і вихідні. Особливий респект за вихід навушників, бо якісні навушники майже завжди мають високий імпеданс. Тепер гучності вистачає. Для мене особисто плюс – це розташування входів і виходів. Так справді зручніше, і у будь-якої людини і так вистачає хаосу на столі. А тут ще й стирчать кабелі. Ну, але в хаосі і творяться гарні речі. Ну і звичайно, у кожної картки мають бути мінуси, і вони є. Я не знаю, можливо, мій лист заблукав, можливо, не дійшов до компанії, можливо, поштар, який ніс мого листа, любить червоний колір, але я все ще не бачу жовтого. Я дуже хочу жовтий Focusrite. Ну і просто нагадаю, що інтерфейси Focusrite люблять ніжні руки. Не можна з нею поводитись, як діджей на лайві з нобом котов. Це прям брутально. Ну і давайте не забувати, що цей інтерфейс не коштує всі грошей світу. І можуть навіть конкурувати з деякими інтерфейсами, які коштують задорожче за нього. На Mustorg.ua, до речі, є цілий комплект. Такий собі Studio Bundle, де в комплекті є картка, мікрофон і навушники. Як кажуть, все для діджея, подкастера або стрімера. Просто напишіть «хочу тест» в коментарях, і ми його потестимо в якомусь наступному відео. На цьому сьогодні все. Мене називають Джельсаміно. Дякую за перегляд. Пропоную підписатися на канал, написати будь-який коментар і поставити реакцію, незалежно яку. Це допоможе каналу в розвитку. До наступних відео. Творіть, бо це необхідність.